тим, що відбулося, і шляхом голосування підтримати. Або ми підтримуємо цей процес, або ми його не підтримуємо. Підняття рук, визначитися із голосуванням. Тобто, хто за пропозицію підтримки процесу децентралізації і створення Бобузької об'єднаної територіальної громади з центром СНТ Бобузьке, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Значить, протокол сьогоднішнього обговорення ведеться представником селищної ради. Протокол буде долучено підписи представників, які зареєструвалися, всіх учасників, і відповідно до закону воно буде направлено на розгляд сесії Бобузької селищної ради з подальшим направленням до суміжних населених пунктів. Так як я і казав, що Бобузька селищна рада пропонує створити об'єднану територіальну громаду з центром СНТ Бобузьке, до складу якої запрошує Капітанку, Липовеньки, Пушково, Молдовка, Мішнівата і Свірнєво. 6 населених пунктів. Є в Липовенькому громада, яка вибирала свої органи місцевого самоврядування. От громада визначиться. Ми були, я був особисто двічі присутній в Липовенькому на громадських обговореннях. Ми були в приміщенні сільської ради. І перший раз, а другий раз на дворі взагалі перед сільською радою було зібрання і було обговорення. На сьогоднішній день є погодження від багатьох населених пунктів, тобто та сама Мішнівата, Липовеньки, Пушково. Вони готові, але так як от говорили мені представники, я будучи в Липовеньках на обговореннях, вони говорять, ми согласні, да, але ми зараз скажемо да, капітанка скаже ні, нас потім голова їм з'їсть. Все, оце такий був відповідь. Тобто вони ж будуть поступово, як тільки нам найближчий населений пункт дає згоду, вони поступово також будуть надавати згоду, щоб розширяти земельну ділянку, щоб суміжними кордонами. Шановні, я всіх дякую, що ви не байдужі до нашої подальшої долі. Я думаю, у нас все вийде. Дякую.